О пожаре в детском лагере сегодня говорили и в Верховной Раде. Депутаты требовали провести тщательное расследование и проверить работу всех местных чиновников. От одесского мэра до сотрудников лагеря. Послушайте. Я хочу звернутися до представників органів місцевого самоврядування, до всіх мерів. З реформою децентралізації вам передали не лише права і гроші, вам передали велику відповідальність. Тому що кричуща трагедія в Одесі сталася саме через безвідповідальність і халатність місцевих чиновників. І я звертаюся до правоохоронних органів провести повне розслідування цієї трагедії. З усіх об'єктів, які будуються сьогодні в регіонах, ідуть колосальні відкати грошей бюджетних і піднімаються догори. Тобто насправді гроші, які потрібно витратити на такі об'єкти, не витрачаються. І тому абсолютно від пожежі не була захищена ця будівля. Ми виражаємо співчуття родинам загиблих страшної трагедії в Одесі і вимагаємо швидкого розслідування цієї трагедії, за яким чином сталося так, що президент країни декілька місяців тому відкрив цей об'єкт, і на ньому були такі грубі порушення, як мінімум, які виявляються в попередньому розслідуванні. Президент зібрав нараду силовиків, де було віддано чітка вказівка провести ретельне дослідження і визначити винних в цій трагедії. Це можуть бути і керівники місцевих органів самоврядування, це можуть бути і керівники Міністерства, можливо, соціальної політики, кому підпорядкований напряму по вертикалі. Для того, щоб говорити, що винен Труханов, треба провести обов'язково розслідування.